Україна – це весь український рід. Це мій перший подих, мій перший крок, моє перше слово, мої знання, мрії та плани на майбутнє. Моє улюблене село, де пруд і черво з'єднали свої хвилі. Це широкі поля і лани, де квітнуть соняхи. Найгарніші наші села, люди мудрі і веселі. Хати білі, чепурненькі, діти всі такі гарненькі. А ще тут цвітуть сади, так як ніде в цілому світі. Для мене Україна немов сонячна. Луги, поля, великі річки, гори неповторні, озера прозорі. В нічному небі сяйливі зорі, та найбільша краса української землі. Люди працьовиті і щирі усі. Моя Україна – це мамина ласка, червона калина, бабусина казка. Це церква в моєму селищі, родючі поля, красива річка. Це рідний дім, де люди живуть спокійно і мирно. Це земля, де я народився. Це струмочок і лісочок, і пташина пісня. Степи твої й гори, червона калина, велике чорне море, усміхнена дитина. Україна – це люди, такі сонячні, яскраві, як і сама країна. Я щасливий від того, що народився і живу саме в Україні. Я люблю Україну. Ти сильна, як батько, як мати ласкава. Я пишаюсь, що я українка. Немає значення, скільки нам років, якою мовою ми розмовляємо. І тільки одне має вирішальне значення – наша спільна батьківщина і наше спільне майбутнє. Україна – це ми. Я українка. І це моя рідна земля. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. А зараз отримайте всі подаруночки, сердечні мої ось ці поцілуночки. Я люблю тебе, Україна. Чорне море,